неділю біля траси Львів-Золочів, яка проходить через село Червоне, людно. Шестеро жінок стоять по обидва боки дороги на відстані 300-500 метрів одна від одної. У кожної в руках по кілька букетів червонокнижних рослин. Їх не лякає ані сніг, ані мороз. Проте щойно продавчині помічають камеру, втікають. Кілька букетів у руках – ще не все. За деревами жінка дістає цілий пакет, з яким йде додому. Скільки у ньому вмістилось квітів, можна лише здогадуватись. Все ж одна з продавчинь погодилась розказати про незвичний заробіток, не показуючи свого обличчя. Каже, стоїть тут від 9 ранку. За годину зупинились лише дві машини. Квіти вона продає по 30 гривень за букет. Зазвичай заробляє до 500 гривень в день. 315 букетів, так? За день, так. Важно, якісь свята, то більше дає. У еколого-натуралістичному центрі кажуть, ранні цвітіння підсніжників у селі Червоне спричинила тепла зима та вдале географічне розташування, яке щороку сприяє появі перших весняних квітів у цій місцевості раніше. Рельєф тої місцевості горбистий такий, і є горби, які мають південну експозицію схилу. Відповідно, вони на сонечку добре прогріваються. На цих схилах ростуть якраз підсніжники. Контролювати збут підсніжників мають у екоінспекції. Тут створюють спеціальні виїзні групи спільно з лісовою охороною та поліцією. Розпочинають рейди не раніше лютого, після сходження снігу та першого потепління. Цього року екоінспектори ще не брались за перевірку. Маси такого нема. Можливо, тільки в одному селі Червоному там якийсь ареал такий природній. За торгівлю підсніжниками накладають штраф від 1700 до понад 3500 гривень. А за кожну квітку, яку вирвали із цибулиною, додатково стягують 62 гривні. Відразу після нашого повідомлення екоінспектори виїхали у село та провели рейд. Проте, за їхніми словами, жодного продавця сьогодні не було. Оксана Ротко, Іван Мазуренко, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА.